Мої вітання, друзі, на каналі «Сімноцвята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні, 9 грудня, наш вітальний ефір лине туди, де зараз особливо гаряче, прямо на передову. Для мужнього захисника, вірного сина України Гринишина Андрія Олександровича із села Києвець, що на Львівщині. З днем народження, Андрію! Вітаю вас, ваша кохана дружина Олена та синочок Святослав, які усім своїм серцем люблять, скучать, страшенно переживають і чекають свого татуся. Мій милий, любий і коханий, моя найголовніша в житті людина, каже вам ваша кохана. З тобою поруч мені так затишно і добре, бо ти наша з сином, надія, опора і наша фортеця. Усі печалі і радості ми з тобою розділимо навпіл, бо ми з тобою просто одне ціле – ми сім'я. Зараз по-особливому це відчуваю. Сьогодні твій день народження і це привід для радості нашої родини. Бажаємо тобі, наш рідний, міцного здоров'я, Божої опіки на кожному твоєму кроці. Хочу, щоб нас попереду чекало величезне щастя і радість. Саме так і буде. Ти в нас неперевершений. Ми пишаємося тобою. Ти в нас ідеальний. Тому завжди таким же і будь. Ніжним, коханим і найбажанішим. І я щиро молю небо, щоб у тебе все було добре. Нехай добрий ангел завжди стоїть у тебе за плечем і оберігає від усього поганого, а моє любляче серце завжди з тобою, каже вам ваша кохана. Ну, що я можу додати, Андрію? Хіба що щиру пісню з найкращими побажаннями. Чекаємо вас з перемогою! Поведи, веди мене з собою через всі світи. Веди, адже без тебе я не зможу йти. Рука в руці і доля в нас одна. Нагадвох перейшли крізь сотні перешкод, з тобою кожна мить пронизана любов'ю не спини. Що добро дано давно. Тебе мені хтось намалював, що ти моєму серцю став потрібен, так і птахам вітер і повітря, щоб летіти. А я люблю тебе, я люблю тебе. Прокидаюсь кожен день із думкою у серці, що люблю тебе. Себе люблю, на думці, що люблю. Тебе люблю. Полечу, лечу на твоє світло і не закричу. Коли зутліють крила, тільки промовчу, бо нові крила подарує знову любов. Тебе мені хтось намалював, що ти моєму серцю став потрібен, так як птахам вітер і повітря, щоб летіти.